В Одесі Служба безпеки України затримала 9 людей. Про це повідомив керівник головного управління військової контррозвідки СБУ Сергій Левченко. Спецоперацію провели 3 дні тому. Підозрюють їх у тому, що передавали інформацію російським спецслужбам, зокрема про стратегічно важливі об'єкти і переміщення українських військ, а також готували теракти. Під час обшуків удома в затриманих працівники СБУ вилучили саморобні вибухові пристрої та вогнепальну зброю. 4 із них вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Керівником та координатором резидентурної ланки було призначено російськими спецслужбами свого давнього агента жінку, яка приймала також участь в подіях на Куликовому полі в Одесі. Нами задокументовано виїзд цієї жінки до Криму, де вона пройшла навчання в розвідувальному центрі Генерального штабу Російської Федерації. Всі члени цієї мережі, як військовослужбовці, так і звільнені в запас, проросійських поглядів, підтримували створення так званої Одеської Народної Республіки.